відмову від території заради ілюзії безпеки. Керівник апарату генерального секретаря НАТО Стєн Єнсен припустив, що Україні буде більше шансів стати членом Альянсу, якщо вона відмовиться від своїх територій. У офісі президента розкритикували цю ідею та заявили, погодитись з цим – це свідомо піти на програш демократії та заохотити глобального злочинця. А що про це думають дніпряни? Чи згодні вони пожертвувати частину України заради НАТО? Зараз дізнаємось. Ми повинні дотримуватися нашої цілісності і боротися за наші інтереси. І НАТО, так, дійсно, країни нам допомагають, але я проти поступок територіями. Якщо ми відмовимося від частини України, то це вже буде не Україна. Ми загубимо себе як націю, як страна, як держава. Це неподобство. Керівник такої сильної організації не може так казати, не повинен. Якщо він так думає, хай думає. Можна членом НАТО стати на яких других засадах, але ж одне другого не коштує, ну, це не можна робити. Другі країни ставали членами НАТО і не віддавали свою територію, ну так, чому ми повинні віддавати? Я вважаю, що ні в якому разі ми цього не повинні робити. Ні. Це наша земля. Ну, це наші люди, це наша земля, це наше там багатство природнє. Ну, що значить відмовлятися? Ви що? З глузду з'їхав? Мені здається, що треба відмовитись від НАТО. Але ні, звичайно, територія вся повинна бути наша. Вона є наша, буде наша. Тому ми тільки чекаємо перемоги. Я думаю, ні. Мені подобається наша цілісна Україна. Я не хочу чогось втрачати заради вступити в НАТО. Ну, хоча, можливо, через це у нас буде перемога, але мені буде жаль тих людей, які будуть на тих територіях, які вони захочуть віддати. Типу, це буде неправильно з нашої сторони, егоїстично. Ні, а вже ж ні. Чому? Тому що це наша земля, це наші території. Від яких частин? Про що мова? Про Крим, про Донбас, про що? Ну, я не згодна ні на що. Я вважаю, що ні. Тому що ми вже воюємо, йде війна і до кінця стоїмо. Якщо ми підемо там на компроміс, раз, вони забрали у нас територію, ми такі добре, але не буде війни, але ми там віддамо Донецьк або Крим, то це, наприклад, на зараз буде окей, а потім їм там ще щось захочеться, і так згодом, мені здається, і Україна не залишиться, якщо ми будемо йти на компроміси.